Перший етап навчань відбувся на автодромі біля Матвіївки. Водії аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області тренувалися експлуатувати важку інженерну техніку, вдосконалювали навички водіння. Навчалися практичному управлінню та швидкому переміщенню техніки до інших локацій. Сьогодні, згідно плану, залучалося 7 одиниць техніки і біля 30 осіб водійського складу. Були відпрацьовані навики роботи з інженерною технікою, з інженерною машиною розгородження, яка у нас залучається при великих снігових заметах, з автомобілем КРАС шнекороторною установкою, БТРами, БРДМами, а також автомобілі, які залучаються для обігріву особового складу. В цілому особовий склад поставлений завданнями впорався, зауважень та виходу техніки під час проведення занять не було.